Миколаївські правоохоронці по гарячих слідах затримали літнього чоловіка та молоду жінку, які напередодні скоїли розбійний напад у селі Степове. Здобичу зловмисників стала картина вартістю всього у 3 тисячі гривень. Пані Світлана й досі не може оговтатись від того, що сталося. Був звичайний літній день. Разом з подругою вони працювали у швацькій майстерні. По обіді до них прийшли невідомі та почали щось розпитувати. За декілька хвилин літній чоловік та молода жінка пішли, по дорозі прихопивши з собою чужу картину. Потерпілі намагалися зупинити незваних гостей, на що останні почали поводитись досить агресивно. Я думаю, що вона була абсолютно неадекватна, вона або під дією наркотиків, або, не знаю. Вона якась була скажена. Молода жінка почала лупцювати бідолашну. Найбільше ударів прийшлося по голові. На тулубі і досі видніються величезні гематоми та подряпини. Під час бійки чоловік лише розводив руками і навіть підбадьорював свою супутницю. Я хотіла допомогти Світі. Він витягнув пістолет. Потім я побігла по допомогу. Він біг за мною, угрожав пістолетом. І кричав: «Я вас всіх тут повбиваю». За деякий час нападники, прихопивши картину та погрожуючи зброю, втікли. Налякані жінки одразу звернулися до правоохоронців. Добре, що свідки запам'ятали прикмети та номер автівки. Тому всім нарядам дорожньої патрульної служби розіслані орієнтування зловмисників. Затримали їх у сусідньому селі. Обслідує дані території, ми обнаружили транспортне средство з лицами, які були схожими по приметам совершивших дане преступление. І нами совместно з працівниками уголовного розыска Николаївського районного відділення міліції було проведено задержання даних лиц. Слідчим відділенням Миколаївського райвідділу міліції розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 187 «Розбій». Санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 10 років із конфіскацією майна. Вже обраний судом запобіжний захід утримання під вартою. Як було з'ясовано, чоловік та жінка познайомились 2 місяці тому. На даний час проводиться перевірка на причетність їх до скоєння інших аналогічних злочинів. Село Степове маленьке, тому люди й досі не ймуть віри, як посеред білого дня могли побити безневинну людину та погрожувати зброєю іншим. Місцеві жителі налякані, втім сподіваються, що все ж таки нападники отримують по повній. Наталя Приходько, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.